Я не думала, що стільки проживу. Ресторанка така. Ой, а жити що хочеться. Тамарі Богашовій 87. Жінка – підопічна Волинського медзакладу «Хоспіс», що у Ковелі. За 9 місяців цього року тут пролікували 600 людей, розказала виконувачка обов'язків меддиректора закладу Любомира Степаненко. У закладі, який розрахований на 60 ліжок, зараз перебуває 55 пацієнтів. Впродовж війни у нас перебувало десь до 50 чоловік переселенців. Були такі дуже важкі хворі, що вони померли. Залишилося в нас тільки троє переселенців. Людей нема куди переселити таких важких хворих. Соціальна служба таких важких хворих не бере. Допомогу і лікування у хоспісі отримують пацієнти, які живуть з важкими і невиліковними недугами, не можуть за собою доглядати і потребують постійної опіки. Говорить завідувачка стаціонарного паліативного відділення Тамара Божик. До нас поступають хворі серцево-судинної важкої патології в стадії декомпенсації, хронічні легеневі хворі, хворі з новоутвореннями, хворі після інсультів, цукровий діабет, хворі неврологічні із психічними розладами, хвороба Альцгеймера, деменція, багато інших хворих. Ми стараємося покращити якість життя наших пацієнтів. Олександр Полуектов – колишній працівник залізниці. Діти на фронті, говорить чоловік. Тому, каже, за направленням сімейної лікарки втрапив до хоспісу. Кожний хотіли вдома бути. Ну, такі обставини, такі, як зараз у нас іде, то нема де дітись. Любов Ремінська другий місяць перебуває у Ковельському хоспісі. Жінці, з її слів, проводять симптоматичне лікування та реабілітацію. Лікар приходить до мене, посадовить мене, старається. Вже бачите, я трохи піднімаюся. Тому в мене нема нікого. Мене всі повмирали, я додому не хочу. Працює у хоспісі медсестрою 7-й рік Оксана Лосюк. Є такі в нас пацієнти, які або одна там дочка, або зовсім без дітей, без догляду зі сторони. Все, весь догляд лежить на наших плечах. Ми, значить, робимо їм процедури, маніпуляції, кормити важкохворих, доглядати, перевертати. Допомагаємо поміняти памперси. Завідувачка паліативного відділення Тамара Божик розповіла, найстаршій пацієнтці 93 роки, наймолодшому пацієнту 50. Обслуговує у Ковелі і найближчих селах до міста важкохворих пацієнтів мобільна паліативна бригада, каже лікарка Надія Федорук. Мобільна паліативна допомога працює щодень. Кожного дня ми маємо виїзди. Виїздів буває 5-6 в залежності від пацієнтів. У Ковельському хоспісі, за словами виконувачки обов'язків меддиректора закладу Любомири Степаненко, підопічним надають ще й соціальну і юридичну допомогу. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.